Получається так, що замість того, щоб виконувати свої функціональні обов'язки, мої люди роблять те, що їздять по організації підприємств і організацій і проводять до поміщення військового зобов'язання. Хочу вам нагадати, що мною прийнято розпорядження про і наказування, про уточнення даних військово-прикових даних всіх працівників, які перебувають на контакт кожної організації підприємства Жанове міста Тернополя. 90% з цих підприємств організацій, може бути всі, отримали, скажімо так, інформаційні запити стосовно уточнення військово-облікових даних своїх працівників, а також стосовно викладу їх для проходження медичної комісії. Я попрошу вас провести роз'яснення роботи серед своїх виборців, серед керівників підприємств організацій, щоб вони виконали це розпорядження. Розумієте правильно, якщо ми не призвемо цю кількість людей по мобілізації, не буде ким поміняти тих патріотів, які вже рік стоять і захищають нашу батьківщину. Звертаюся ще раз до вас. Допоможіть. Ви бачите, я не збираюся проводити акції порученню повістку депутата. Я поки що не паралізую, скажімо так, діяльність комунальних підприємств, хоча маю можливість і право на це. Але якщо ви і ми всі разом з вами не виконуємо це планове завдання, вибачте мене, я змушений буду приймати жорсткі засоби. Що це означає? Просто-напросто буду паралізовувати діяльність підприємства. Перекрию вход виходи і буду вручати повістки на вході. І якщо там є деякі, скажімо так, засоби масової інформації, які говорять, що це незаконно, це неправда. В законі про військовий обов'язок військової служби, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, я маю право здійснювати допоміжні любими засобами дієвими. Прошу вас, допоможіть нашому місту виконати плану. Які, може, є до мене запитання?